На місці пориву – екскаватор і аварійний автомобіль. Працюють 4 слюсарі та один електрогазозварювальник. Під час виконання робіт кілька разів перекривали водопостачання, каже Петро Стехін, який живе і працює у будівлі, яка розташована поблизу місця, де сталася аварія. Вчора вночі дуже слабко йшла вода. Вранці начебто трішки додалося, потім знову. Зараз води немає. Чоловік говорить, про можливе відключення води прочитав у інтернеті, тому встиг підготуватися. Вчора, коли вода стала погано йти, то я набрав собі фільтрованої води про всяк випадок. Кілька банок. Живемо. Надускладнень точно не було. І дякую за те, що вода все-таки у нас йде. І з дуже невеликими перервами, чесно вам кажу. Так що претензій до водоканалу у нас немає. Нехай працюють. Ліквідовувати наслідки пориву почали вчора. Бригади працювали і вдень, і вночі. Хлопці, бригада ремонтників залишилась для ліквідації цього витоку у нічний час, так як там дуже навантажена транспортна магістраль, тому ми працювали вночі. Вночі убрали цей виток, не до кінця виконали роботу, виконали тимчасово. Сьогодні ремонтники замінили 3 метри труби діаметром 100 мм. Про причини аварії говорить начальниця водопровідної мережі міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Лариса Танцюра. Це те, що ця мережа вже зношена, доволі таки вже стара, і прийшла вже їй пора її міняти. І зараз ми положили трубу, яка прослужить не тимчасово, а буде роботати нормально і довго. Станом на 18:30 аварійно-ремонтні роботи завершено, водопостачання відновлено. Завтра здійснюватимуть роботи з благоустрою території. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.